Він боровся за свободу своєї країни. Один із найяскравіших інтелектуалів ХХ століття. Дисидент, який став президентом. Таким знають у світі Вацлава Гавела, останнього президента Чехословаччини і першого президента Чехії. Сьогодні 8-ма річниця від дня його смерті. Особливим було ставлення Вацлава Гавела до кримськотатарського народу, а остерігатися Росії він пророче закликав ще задовго до підступної агресії у 2014-му. Цьогоріч Вацлаву Гавелу могло б виповнитися 83. Цього дня, 8 років тому, він помер від ускладнень після тяжкої хвороби. Відтоді 18 грудня у Чехії називають Днем Вацлава Гавела. Хоч його роботи були заборонені, а сам він провів майже 5 років за ґратами. У 1989 році опозиційного лідера обрали президентом Чехословаччини. Вацлав Гавел був і залишається моральним авторитетом Україні, запевняє екс-міністерка з прав людини Чехії Джаміля Стеглікова. На зустріч з нами жінка прийшла у футболці з кримсько-татарською тамгою та розповіла про те, що насправді Вацлав Гавел казав про Крим та його корінний народ. Вацлав Гавел восхищался крымско-татарским народом и его стойкостью. Для него крымско-татарский народ был всегда, я бы сказала, примером. Он говорит, есть несколько народов на свете, у которых можно брать пример. И вот крымско-татарский народ – это вот пример и для меня. То есть и для Вацлава Гавела это было примером стойкости и его главного мотто всей жизни, что любовь и правда победят зло и ненависть. Вацлав Гавел не дожив до того моменту, коли Росія зухвало окупувала український півострів. Проте він завжди попереджав про небезпеку з боку цієї держави. Он всегда предупреждал о опасности этого государства, которое возникло на руинах тоталитарного режима. Он мне говорил: Джамиля, вот ты знаешь, вот Россия, у нее такая проблема, она вот не знает, где кончаются ее границы. И это проблема не только для ее соседей. Это проблема для нас, для всей Европы и для всего мира. То есть, если бы он был жив, он бы обязательно сказал: стоять до конца, бороться и в этом видеть смысл своей жизни. Боротьба за Крим давно стала сенсом життя найвідомішого кримського татарина у світі – Мустафи Джемілєва. Лідер кримських татар товаришував з чеським лідером. Востаннє вони зустрілися за кілька місяців до смерті Гавела. У нього на столі була книга Джордж Орвард, называется «Крымские татары. Struggle for Survival. Борьба за выживание». Большая такая книга, и там все мои судебные процессы. И полностью текст моей защитительной речи, где я обвинялся в том числе в клевете на советский строй, в клевете на советскую внешнюю политику, что братскую помощь Советского Союза Чехословакии назвал грубым нарушением международного права и оккупации. И вот он держал у себя на столе, поэтому у него было особое отношение к крымским татарам, которые сами, находясь в таком положении, выступали в защиту Чехословакії. Мустафа Джемілєв підкреслив, що Вацлав Гавел був і залишається одним із найавторитетніших президентів у Європі. Таких людей, як президент Гавел, к сожалению, не так много. Президентов, я имею в виду. И после его ухода, сравнить сейчас президент, кто такой, и Гавел, земля і небо. Вацлав Гавел став символом новітньої історії Чехії, символом змін, свободи і моральної політики. В Україні пам'ятають його слова, що наша країна має орієнтуватися на Європу. В Росії ж нерідко кажуть, що вони таки не дочекалися свого Вацлава Гавела. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний з Праги для Заман, АТР.